Щоб дати відповідь на це запитання, я б хотів розрізнити ідеал і авторитет. Сучасний світ сьогодні пропонує нам свої ідеали людей, які чогось досягнули. Це не є погано, але проблемою є, що люди, особливо молодь, прагне наслідувати ці ідеали. Ба більше, бажає бути до них схожими – зачісками, поведінкою, мовою і так далі. Коли ти когось сліпо наслідуєш, ти перестаєш бути собою. Перестаєш бути оригіналом, яким тебе сотворив Господь. Ти стаєш чиєюсь копією. Ще більші проблеми виникають, коли людина розчаровується у цих ідеалах і розчаровується у своєму житті, що їй нічого не вдається. Тому тут важливо говорити з молодими людьми, що вони мають бути оригіналами Божими, що їхнє життя особливе і що його потрібно прожити по-іншому, а не як копію чийогось життя. Звісно, для кожного християнина найбільшим авторитетом є Господь і Його Слово. Але як люди, ми потребуємо людей, за якими ми могли би йти. Тому, вибираючи когось як свій авторитет, вартує звернути увагу на кілька моментів. Отож, авторитет – це постать людини, яка тебе надихає до добрих діл, до змін у своєму житті. Людина, яка в певні моменти твого життя стає для тебе провідником, коли ти не знаєш, куди рухатись. Ісус у Євангелії від Матея 15:14 застерігає від таких собі лже-авторитетів, кажучи: «Коли ж сліпий веде сліпого, обидва впадуть у яму». Авторитет – це людина, яка запалює інших навколо себе. Святий Альфонс говорив: «Дерево, яке не горить, не може запалити інших. Від холодного серця ніколи не запаляться блискавки». Авторитет – це постать людини, в житті якої слова і вчинки йдуть у парі. Блаженної пам'яті патріарха Любомира Гузара називали моральним авторитетом українського народу. До нього прислухались як прості люди, так і політики. Бо дивлячись на нього, кожен відчував натхнення до зміни власного життя. Для християнина таким авторитетом може бути сповідник, може бути духовний провідник, який не вирішує проблеми, але допомагає віднайти правильний шлях у житті. У Євангелії від Матея 5:16 Ісус навчає: «Так нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони, бачивши ваші добрі вчинки, прославляли вашого Отця, що на небі». Нехай ці слова Божественного Вчителя будуть для нас дороговказом у виборі свого авторитета.